Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня». І я, і ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про персональну виставку одеського художника Васі Дмитрика під назвою «Опалювальний сезон», який презентує Криворізький центр сучасної культури. Більш детально наступні 15 хвилин нашого етеру ми поговоримо про цю виставку з Кирилом Ліпатовим та Катериною Левченко. Радий вітати вас в нашій студії. Добрий день. Пане Кириле, я так розумію, що перше питання до вас, як до куратора виставки. Що надихнуло вас на організацію цієї виставки? Це така рефлексія яскраво художньої спільноти, яка виникла в Одесі за останні 7 років на березі моря, в дуже схожих з криворізькою локацією умовах. Це такий майже художній сквот на судоремонтному заводі, коли художники захопили територію і почали займатися тим, що в іншим митці в Одесі взагалі-то не вважали мистецтво. А який меседж ви хочете подати відвідувачам цієї виставки? Ну, разом з Криворізьким культурним центром, який зараз проводить урбаністичну резиденцію, яка саме спрямована на підняття таких важливих тем, як деіндустріалізація міста, якесь майбутнє Кривого Рогу і культуру як інструменту цих змін, мені здається, що саме цей проєкт дуже релевантний цій темі. Угу. Окрім Кривого Рогу, які ще міста, в яких містах вже була представлена виставка та в яких ви ще плануєте? Ми зробили її вперше в Івано-Франківську, в чудовій дружній галереї «Асортиментна кімната». Потім зробили в Одеському національному художньому музеї, показали її. Зараз привезли її на місяць до Кривого Рогу, а потім вона їде на найпрестижніший фестиваль цифрового мистецтва в Європі, в Лінці. В Австрії. Це вражаюче. Пані Катерино, яка роль вашого центру в цій в організації, можливо, і в презентації цієї виставки? В нас склалася співпраця з Кирилом Ліпатовим ще в рамках виставки одеського нонконформізму. Кирило виступив з освітньою програмою, прочитав для мешканців Кривого Рогу лекцію щодо одеського мистецтва. І потім в ході нашої співпраці виникла ідея продовжувати реалізовувати спільні проекти, і, зокрема, виставку «Опалювальний сезон». Ми дуже раді, що в нас налагоджується така співпраця, зокрема, з одеситами. Ось, сподіваємося, що в майбутньому ми зробимо ще не один проєкт разом. І Криворізький центр сучасної культури частково бере на себе допомогу в організації цієї виставки в Кривому Розі. Пан Кирило сказав, що місяць виставка буде тривати в Кривому Розі. Так, давайте ми відразу, щоб не забути, скажемо, де, коли починається виставка, хто може відвідати і що потрібно для цього. Можливо, там якась реєстрація чи вхід вільний. Виставка відкривається вже в цю суботу, 15 червня. О 17:00 стартує відкриття цієї виставки. Воно таким буде тихим відкриттям, але всі бажаючі зможуть долучитися і поспілкуватися із Кирилом, і з Василем Дмитриком, розпитати їх про концепцію цієї виставки, познайомитись і поспілкуватися один з одним. Виставка триватиме до 15 липня. Вона працюватиме лише по п'ятницям, суботам і неділям з 12 до 19. Важливий момент, адреса виставки – це Вахтангова 6Б. Це такий цікавий новий мистецький простір, організований незалежними митцями Кривого Рогу, такий напівзакинутій промисловій індустріальній зоні, майже в центрі міста. Тому рекомендуємо ознайомитися із виставкою, із сучасним мистецтвом, і також я впевнена абсолютно точно, що більшість мешканців Кривого Рогу ніколи не були в цій зоні, незважаючи на те, що вона знаходиться в центральному міському районі. А чим унікальна ця виставка? Що робить її унікальною? Ну, тот медіум, який використовував Дмитрик, він зібрав свої цвяхи з майстерні, з печі, яку він опалює свою майстерню. Ми зробили таку кінетичну інсталяцію, де ці цвяхи малюють, створюють такий з графіто на різних аркушах і потрохи втрачають той пігмент у
той попіл, ту іржу, який вони на собі несуть, і лишають такі великі графічні роботи. Тобто це мистецтво, яке з'являється прямо на очах у художників, у глядачів безпосередньо, і кожен глядач це може побачити. Штучний інтелект також присутній, так, на цій виставці? Ми з Василем використовували штучний інтелект для того, щоб створити абсолютно рандомні треки руху тих магнитів, які рухають ці цвяхи на аркуші. Майже ніколи не розуміємо, що ми побачимо наприкінці цієї сесії. На вашу думку, пане Кирило, яку роль відіграє штучний інтелект у сучасному мистецтві? Я думаю, що як будь-яка новітня технологія проходить якийсь час так званої гейміфікації, коли вона використовується для певного інтертейменту, а потім знаходить певне своє місце. Штучний інтелект дозволяє робити те, що неможливо до того було робити, звільнює більше рук та часу, в тому числі і у художників. Але я би не робив з того, не очікував від штучного інтелекту якогось прориву в мистецтві. Людина завжди залишається творцом. Так. Покрите, ви сказали, що відкриття буде таким тихим, так? Чому не буде якихось родзинок? Тому що я знаю, що більшість ваших проєктів у вас таке грандіозне, скажімо так, відкриття, які ви проводите, організовуєте, ви презентуєте. Чому тут вирішили так зробити? Ну, ми вважаємо, що спілкування з творцями, з кураторами, художниками цієї виставки – це є родзинка, тому що, на жаль, більшості наших виставкових проєктів це не вдавалося зробити. Тому, особливо у світлі останніх подій і з безпековою ситуацією, ми все ж таки рекомендували уникати великого скупчення людей, але там з 17-ї до якогось там, до 20-ї ми будемо готові поспілкуватися з відвідувачем. Тобто це і є така родзинка, скажімо так, так, без зайвих там якихось концертів і виступів. Так. Це теж дуже чудово. Пані Катерино, які ще проекти планує ваш центр? Можливо, щось можемо вже анонсувати? Чи над чимось ви працюєте? Наразі ми працюємо над виставковим проєктом до 90-річчя ArcelorMittal Кривий Ріг, який відкриється на початку серпня. Він називається «Сонце, що сходить на заході», і він матиме партисипативну складову. Він буде створений у співпраці не тільки з сучасними українськими художниками, зокрема з Кривого Рогу, а ще й з ветеранами праці «Криворіжсталь» та ветеранами праці ArcelorMittal Кривий Ріг. Тобто такий масштабний проєкт готуєте, я так розумію? Так, сподіваємося, що вийде масштабний. Трошки згодом можемо поділитись конкретними датами. Так, чудово. Повернемось до теми нашої програми, так, і пане Кирило, до вас як знов, так, до куратора виставки, таке запитання, вже підсумовуючи нашу розмову з вами. Чому я, як житель Кривого Рогу, житель України, так, просто глядач, от повинен відвідати вашу виставку? Ну, я вважаю, що мистецтво дає нові візуальні досвіди, які людина будь-яка розмірковуючи, рефлексуючи людини, ніколи не має відмовлятися. Ви побачите те, що до того не бачили. Я був заворожений тим рухом, абсолютно магнетичним рухом тих цвяхів, майже танок цвяхів. Це майже меджик. Чудово. Ну що ж, і в завершенні, я думаю, ще раз ми нагадаємо, так, коли відкриття, коли можна буде відвідувати виставку для того, щоб вже точно засталось в пам'яті у тих людей, які зараз дивляться нашу програму. Тому прошу. Запрошуємо мешканців і гостей міста Кривий Ріг доєднатися до міжнародного проєкту «Опалювальний сезон» під кураторством Кирила Ліпатова. Це персональна виставка одеського художника Васі Дмитрика. Відкриття відбудеться 15 червня з 17.00, і виставка буде доступна до 15 липня кожну п'ятницю, кожну суботу і кожну неділю з 12 до 19. Чудово. Тож, друзі, рекомендуємо вам відвідати цю виставку, тим паче протягом місяця ви можете це зробити. Ну що ж, я вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і особисто вам, пане Кирило, що ви привезли таку виставку до Кривого Рогу. А пане Кирило, вам та вашому центру за те, що ви постійно щось таке цікаве і пізнавальне організовуєте в місті Кривому Розі. Я вам дуже дякую. Дякую дуже.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про презентацію персональної виставки одеського художника Васі Дмитрика під назвою «Опалювальний сезон». В гостях у нас був Кирило Ліпатов та Катерина Левченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.